Добрий вечір, шановна громада, шановні гості, шановні експерти, журналісти, що зібралися сьогодні, як завжди, по четвергах у студії програми «Контраргумент». «Контраргумент» – нове суспільно-політичне ток-шоу на телеканалі «Миколаїв». Щотижня готуйтесь до обговорення подій, які відбуваються в нашій області та місті. Сидять це тихенько у себе і ждуть. На что это похоже? Пожалуйста, адреса, пароли, явки. Вот саботаж конкретно, кто? Каждый месяц 5 миллионов идет в карман чиновников. А в год это 52 миллиона. Будьте готовы до відвертих запитань. Что вы, как представитель партии президента, собираетесь делать для того, чтобы изменить этот очень опасный стереотип? Вот давайте об этом поговорим. Тогда будет и независимость. Палких дискуссий. Как депутат Верховной Рады может так открыто говорить про взятки? Если вы знаете, идемте сейчас за руку, сломаем ему позвоночник и нового человека посадим. Та боротьбы протилежних поглядів. 2012 год. Работает машина партии регионов. Никто другой в этой ситуации не смог бы выиграть. Ну, объективно. Щотижня реагуйте на події в політичному житті України та Миколаївщини. Тоді случився кризис, я розумію, не сложилось. Зараз війна теж не вийде. Давайте говорити о реальних речах. Андрій Олексійович, будь ласка. Так хватит бути рабами і хватит, нужно начинать думати. Поймайте, очень легко запретить. На соціальні проблеми. Так от я хочу спросити, ми живемо серед людей, или ми живемо серед парнокопитних? Которого между совести, вместо сердца, понимаете, там какая-то вот кресло, деньги и так далее. Та процесс становления демократии в країні. Ты сейчас не имеешь права никого критиковать. Начинаешь критиковать власть, ты пособник Путина. Щотижня скажіть своє слово та почуйте впливових людей. Якщо ми не навчимося боротися з корупцією, якщо ми не зможемо ставити незручні запитання адміністрації, ми нічого не зможемо змінити. Поставити запитання гостям. Ви здесь всі сидячі, поки озвучили одно, що у нас чоловік буде существовать по-прежнему для государства, як і при комунізмі. Покоментувати побачене на сайті телерадіокомпанії або сторінці програми в Фейсбуці. Тільки потрібна інформація, тільки впливові гості, тільки компетентні журналісти та експерти. Дякую, що були з нами. Зустрінемося за тиждень. На все добре. Дивіться «Контраргумент» на телеканалі «Миколаїв».